від імені фракції «Народний фронт». Я так само прошу всіх заспокоїтись. Ви знаєте, президент України є символом України, і прем'єр-міністр так само є символом України. І те, що відбулося зараз в цьому залі, це сором насправді для кожного з нас. Нещодавно була історія, чому от описували ЗМІ, чому в Сполучених Штатах ніколи не обирають людей, які дозволяють собі підвищити голос. Бо такі люди не вміють керувати державами. Такими діями сьогодні ми ставимо під загрозу коаліцію, справді політичне майбутнє і взагалі долю української державності. Бо люди нам не довіряють. Юрій Віталійович, є міністр від БПП, є міністр від Народного фронту. Це коаліційний уряд. І за вас, і за Народний фронт, і за Арсенія Яценюка голосували люди. Нам потрібна чесна розмова про такі взаємини. Завершуйте. Якщо це коаліція, то має бути елементарна повага, мають бути дотримані елементарні норми. Це навіть не питання нашої взаємодії, це питання того, як нас бачать люди. Зараз ми подарували картинку і російським телеканалам, і всьому світові. Після Революції Гідності це супер негідна поведінка. І тому такі речі треба навчитися засуджувати. Я сподіваюся, що фракція блоку Петра Порошенка зможе розібратися в цій ситуації і знайти дисциплінарне стягнення. І ми на рівні парламенту, щоб цього просто більше ніколи ми не допускали. І давайте зараз повернемося до роботи, бо люди від нас чекають саме цього. Дякую.